23 сільгоспвиробника області отримали майже 14 мільйонів гривень компенсації за кредити. Право на це надала конкурсна комісія з визначення переліку суб'єктів господарювання агропромислового комплексу. Із 40 поданих заявок задовольнили 39. Одна не відповідала вимогам законодавчих документів. Загалом цьогоріч з державного бюджету Чернігівщини на відшкодування агропідприємствами відсоткової ставки за залученими кредитами виділено близько 14 мільйонів гривень, інформує департамент агропромислового розвитку Чернігівської облдержадміністрації.